Ось таку маскувальну сітку для вінницьких бійців, які знаходяться у зоні АТО, плетуть представники громадської організації «Основа» та волонтери. Зробити її зовсім не важко. За основу береться рибацька сітка та тканини кольорів осені. Домінуючий відтінок – темно-зелений. Найобхідніший – сірий та коричневий. Барвистих клаптиків, кажуть плетівниці, не використовують. Кожну сеть ми обговорюємо з тими волонтерами, які везуть на передову, тому що одні частини стоять в лісополосі, інші в степі где-то, і тому цвітова гама у всіх різна. Рибацьку сітку активісти купують у небайдужого виробника за вигідною ціною. Кажуть, він забезпечує нею чи не всю Україну, але вартості не називають. А от тканину доводиться збирати практично по клаптиках. У нас дуже велика є нехватка не тільки в робочих руках, а й в матеріалах. Так як ми робимо це з старого, просто якогось там зі шкафів люди витягають ковтинки, якісь брючки і так далі. От, то нам, звичайно, не вистачає цього матеріалу. От, тому ми запрошуємо чим багато людей, хто не може прийти допомагати руками, хай переглядають свої шафи. Про акцію та місце знаходження цехів активісти повідомляють у соцмережах. Сьогодні на потреби армії працюють як дорослі, так і діти. Шестирічна Мирослава з мамою приходить щодня і старанно зав'язує вузлики. Плету сітку для наших українських бійців. Для плетіння не потрібна певна техніка. Головне – бажання допомогти українським героям, які воюють із сепаратистами. Це дуже творча робота. Здесь особого вміння не треба, здесь просто нужно желание. Ми все покажемо, все розкажемо. Чесно говоря, ми плетемо, как бы, підбираємо цвітову гаму чисто від душі. Сітку розміром 3 метри на 12 можна виготовити за 5 днів. Волонтери плетуть її по 2 години, групами по 5 людей. Маскування для земляків – плітаючі обереги. Цього разу це ладанка освячена в храмі. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».